Сьогодні в Мукачеві відбулася сесія міської ради, на яку представникам засобів масової інформації було не так просто потрапити. Охоронці міської ради разом з представниками муніципальної поліції аргументували це забезпеченням безпеки у зв'язку з напруженою ситуацією в країні. Проте не для всіх ЗМІ діяли такі обмеження. Деякі місцеві телеканали зуміли з легкістю потрапити до сесійної зали. А в нас же виникли необґрунтовані перешкоди. Але, незважаючи на це, на засідання ми все ж потрапили. Сесія у нас видалась досить таки напружена, не через різні політичні амбіції чи питання, а через те, що вночі Російська Федерація розпочала повномасштабну війну проти України, яка, в принципі, вже триває 8 років на сході України. Але можна сказати, що сьогодні депутати згуртувалися і дуже швидко проголосували за найбільш нагальні питання, які стосуються переважно територіальної оборони нашої області і взагалі країни. На засідання було винесено 36 пунктів порядку денного, проте більшість із них були прийняті пакетом. Окремо депутати Мукачівської міськради схвалили програму поліпшення несення служби, організації виховного та навчального процесу у військовій частині А-1556 на 2022 рік. Загалом на програму спрямують 6 мільйонів гривень. Ми зібралися на чергову сесію для того, щоб прийняти ряд важливих для міста питань, зокрема, враховуючи ту ситуацію, яка склалася на сьогодні. Ми прийняли програму забезпечення військово-патріотичного виховання, поліпшення умов несення військової служби, виділили на неї кошти в межах 400 тисяч гривень. До того була прийнята програма покращення матеріальної бази військової частини, розташованої на території Мукачівської міської ради. В межах цієї програми було виділено 6 мільйонів гривень. Місто працює в штатному режимі, поки що формується штаб територіальної оборони. Питання, що так турбувало мукачівців найбільше, а саме підняття цін на воду, депутати відтермінували до квітня 2022-го. Також на сесії міським головою було зазначено, що підняття тарифів на воду, яке, в принципі, так турбує наших мешканців Мукачева, і ми планували з депутатами також підняти це питання на черговій сесії, буде відтерміноване до квітня, а далі, в принципі, буде надалі розглядатися вже в межах ситуації в країні цей тариф, болючий тариф на воду. Наразі представники влади всіх рівнів просять місцевих мешканців зберігати спокій, вірити лише достовірній інформації, що транслюють перевірені медіаресурси.